Антон, розв'яжемо рівняння. Це квадратне рівняння, тому що ми маємо y у квадраті. Тобто змінна y у квадраті. І розв'язуємо рівняння відносно змінної y. А оскільки це квадратне рівняння, то нам його треба звести до вигляду ay квадрат плюс by плюс c дорівнює нулю. Для цього що зробимо? Спростимо. Розкриємо дужки. І зводимо всі доданки в ліву частину. Працюємо. Відкриваємо дужки 5y квадрат. Додати 15. Так. Тепер. Плюс 24. Плюс 24y. Мінус 20. Мінус 20. Дорівнює нулю. В лівій частині. Зводимо подібні доданки. Виконаємо дії. Так, пишемо. 5y квадрат. Додати 24y. На другому місці змінна y. Так. І та мі. Зводимо. Та мінус. Мінус 5. Та мінус 5 дорівнює нулю. Отже, визначимо коефіцієнти. Перший коефіцієнт. А дорівнює 5. Б дорівнює. Б дорівнює 24. Це дорівнює? Це дорівнює мінус 5. Так. Переходимо до розв'язування вже квадратного рівняння, коефіцієнти якого визначені, тож розпочинаємо. Дискримінант. Дискримінант дорівнює? Б квадрат. Підняти 4ac. Дискримінант дорівнює b квадрат. Це 24 помножити на 24. Пишемо 24 в квадраті. Бажано знати цей квадрат або скористатися таблицею квадратів. А якщо ні, то множимо 24 на 24. Мінус? Мінус. Тут буде додатнє число, тому що ми маємо це від'ємне. Так, тобто плюс. 4 помножити на 5 – це буде 20. І помножити на 5 – це буде 100. 100. Отже, 24 в квадраті – це 576. Продовжуй сюди. Дорівнює 576. Додати 100. Це дорівнює 676. І це буде 26 у квадраті. Тобто пишемо, дорівнює 26 у квадраті. Такі числа бажано пам'ятати, ну або скористатися таблицею квадратів. Переходимо. Шукаємо тепер змінну. Змінну. До речі, а скільки коренів буде мати це рівняння? Два. Два. Тому що дискримінант. Тому що дискримінант, пропиши отут. Дискримінант більше нуля, отже маємо два корені в даному рівнянні. Y шукаємо за формулою. Мінус b. Плюс-мінус. Плюс-мінус. Корінь дискримінанта. Та поділити. На 2а. На 2а. Отже, y дорівнює мінус b. Це буде мінус 24. Мінус 24. Плюс-мінус. Плюс-мінус. А корінь із 26 у квадраті дорівнює? 26. 26, тобто плюс-мінус 26. Поділити на 2а. 2а – це буде 10. 10. Шукаємо перший корінь y1. Мінус 24, мінус 26. Це буде мінус 50. Поділити на 10. Мінус 5. Мінус 5. І другий корінь. Мінус 24, плюс 26. Це буде 2. Поділити на 10. Це буде 1 десята. 1 п'ята. 1 п'ята або 2 десятих. Пиши 0,2 десятих. 0,2 десятих. Висновок. Що? Корні цього рівняння? Дане рівняння має два корені мінус 5 та 0,2. Завдання виконали.